У Міноборони заявили про зловживання на 123 мільйони гривень щодо виплат за участь у бойових діях. Служба внутрішнього аудиту Міноборони вибірково перевірила приблизно 40 військових частин та встановила, що більш як 123 мільйони гривень додаткової винагороди виплатили людям, які не брали участі у бойових діях та не виконували жодних бойових завдань, заявили у міністерстві. Командири деяких військових частин надто вільно тлумачили терміни, такі як бойові дії та бойове спеціальне завдання, тобто вони виплачували додаткову винагороду на власний розсуд. Одним із прикладів навели, що військовим понтонно-мостової роти, які виконували завдання у Київській області, вже за кілька місяців після відступу росіян виплатили щомісячну доплату у розмірі 100 тисяч. Протягом вересня-грудня 2022 року сума виплат становила 6,5 мільйонів гривень. Утім, станом на той момент Київщина не належала до переліку районів ведення бойових дій.